дубль сьогодні. Як вам сьогодні гра і загалом результат? Ну, ми довольні результатом, тому що Олександрія – це прямий конкурент наш. Ми не обігрували своїх прямих конкурентів. Сьогодні обіграли всі, виконали установку тренера. В принципі, всі довольні грою. 3 очки, йдемо далі. У вас на початку матчу були моменти, декілька хороших шансів, от не вдалося їх реалізувати, і потім був гол із пенальті. От особисто вас це якось трохи розкріпостило, саме цей гол? Ну так, да, немного почав, там багато лишніх касань зробив, ну потім забив гол і якось почував впевненість, і далі якось вже одразу через хвилину обратно забив, тому, в принципі, ну нічого, робимо роботу над ошибками і будемо забивати побільше. Вас сьогодні так дуже щільно опікали і за футболку тримали руки на плечі, клали. Наскільки важко в таких умовах грати і забивати? Ну, я вже як-то привик, в принципі, к такому силовому футболу. Да, зараз внимание таке більш на мені акцентоване. Ну, нічого, треба знаходити зони і моменти. Ну, в принципі, у мене в кожній грі є моменти, треба тільки над реалізацією, може, немного ще поработати. Ви зараз завдяки цим двом голам вийшли на перше місце у гонці бомбардирів в УПЛ. Наскільки це важливо для вас? Чи зважаєте на це взагалі перед грою? Чи дивитесь цю таблицю бомбардирів? Ну, таблицю не смотрю, но как для нападающего, конечно, голы очень важны для уверенности. Но самое главное, что команда выигрывает, и я приношу пользу своїми голами. Парі матч та футбольні клуби Шахтар, Десна, Верес, Львів, Дніпро 1, Металіст 1925, Чорноморець та Маріуполь. Заряджені перемагати. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.